На Закарпатті стартував спільний проект сектору ювенальної превенції поліції Закарпаття та експертів-криміналістів. Ми постійно працюємо з дітьми для того, щоб мінімізувати вчинення ними якихось правопорушень або злочинів і унеможливити в майбутньому скоєння таких правопорушень. Акція передбачає проведення уроків, які знайомлять школярів із роботою різних підрозділів Нацполіції. Першими учасниками проекту стали учні з селища Лінці. Була в нас екскурсійна поїздка. Діткам дуже сподобалося, могли ознайомитися з роботою чергової частини, відвідати музей. Після перегляду фільму про правила дорожнього руху почалося найцікавіше. Поліцію повідомили, що їхній музей обікрали. Дітлахи рушили до місця інсценованого злочину. І там вони під керівництвом експертів взяли участь у розслідуванні. Показували, як саме працює експерт, не бачачи те, що робив злочинець, іти по його слідам, тобто, що він відкривав, що він робив, що він, можливо, вкрав, до чого він торкався. Допомагав з розкриттям злочину експерта семикласник Роман. Хлопчина на деякий час став справжнім слідопитом. Мені сподобалося, що коли ми шукали відбитки пальців, як цим кісточкою я мастив, приносили на такий клей і потім загортали в мішочок такий. Досвідчені експерти пророкують семикласнику велике майбутнє у криміналістиці. Малича залишилася у захваті від пережитого, а в поліції хочуть провести такі уроки і для інших шкіл області. Анастасія Немирич, Ігор Мельник, Вісті.